Прихистили і обігріли. Тернопільські поліцейські надали необхідну допомогу громадянину Замбії. Дзвінок на лінію 102 надійшов до працівників Тернопільського відділу поліції від небайдужого мешканця обласного центру. Той повідомив, що на вулиці зустрів темношкіру іноземця, який шукає притулку на ніч. Поліцейські одразу виїхали на виклик. Дзвінок на лінію 102 надійшов до працівників Тернопільського відділу поліції від небайдужого мешканця обласного центру. Той повідомив, що на вулиці зустрів темношкірого іноземця, який шукає притулку на ніч. Поліцейські одразу виїхали на виклик. Прибувши на місце події, працівники слідчо-оперативної групи виявили громадянина Замбії, який потребував допомоги працівників поліції, а саме він попросив у них, щоб допомогли йому знайти пункт обігріву, оскільки би переживав за своє життя і здоров'я. Працівникам поліції було доставлено даного громадянина в пункт обігріву, який знаходиться на території Державної служби надзвичайної ситуації по вулиці Лесі Українки, де даний громадянин мав можливість поїсти, відпочити, обігрітися. Я приїхав із Замбії в 11-му році учитися. Учився на партфак в Одеса город. Потім поступив в Одеса на перший курс на строїтельний, а на другий курс поступив в Криму. Там учился нормально, потом к нему забрали. Хотел приехать до Украины учиться, в Киев не получил, в технику Тернополь не получил. А в Тернополь эта сестра мне посоветовала, чтобы приехать в Тернополь, ну, постараться там в технический, если меня возьмет, ну, то же самое там не возьму. Два тижні хлопчина жив у готелі, а коли гроші закінчилися, його виселили. Мобільний сестри та її друзів був вимкнений, тож нічого не залишалося, як самому шукати притулку. Допомогли поліцейські. Перебуваючи практично до ранку в даному пункті обігріву. Після цього даного громадянина було доставлено в Державну службу, міграційну службу, яка знаходиться в місті Тернополі, для з'ясування обставин і підстав перебування даного громадянина на території міста Тернополя, оскільки останній не повідомив, що постійного місця проживання тут немає. Давай я додому якась поручити візу і буду обратно, щоб буду нормально поступити і вчитися. У мене в Тернополі тут є дві сестри, а вдома два брата. Мама є, папа є, всі працюють там. Сам Фірі вдячний за допомогу та турботу працівникам поліції. Запевняє, що після врегулювання усіх проблем щодо легального перебування в Україні обов'язково повернеться навчатися до Тернополя. Тут завжди допоможуть.